хотіла одразу вас розпитати про новину з приводу касетних боєприпасів. Командувач Тарнавський сказав, що вони вже є в Україні, але ще ЗСУ їх не використовували. Можете поділитися своїми враженнями з приводу цього, наскільки вони дійсно можуть змінити ситуацію на полі бою? Ну, мені ця тема досить близька. Я є офіцером-артилеристом 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», заступником командира батальйону «Свобода» з артилерії. Тому, як нікому, як ніхто, вітаю те, що нам дають такі, в тому числі, такі боєприпаси, адже кожен артилерійський боєприпас, як і в кількості, так і в номенклатурі, це плюс до того, що може робити наша артилерія. І задача в тому, в тих діях, які роблять сили оборони щодо звільнення території, щодо відвоювання сіл, відвоювання позицій, посадок. Це задачі, щоб і артилерія, і бронетехніка, і авіація, і всі засоби максимально вичищали від тої нечисті, від тих орків дорогу перед нашими героями, штурмовими підрозділами, які фактично відвоюють кожен метр, фактично по метру нашу землю з дуже-дуже тяжкими зусиллями. І тактика українського командування – це зберегти по максимуму життя кожного українського солдата, адже це кожен, хто зараз воює напередку, хто зараз є в славах Збройних сил, Національної гвардії, є героєм, який творить історію. Це є унікальна можливість, коли українська нація, яка зможе перемогти вперше там за 400 років війни одвічного ворога. І тому, в принципі, там касетні боєприпаси можуть певним чином полегшити наші задачі, полегшити виконання задач, як це в свій час зробили ракети до Хаймерсів, як це в свій час зробила артилерія 155-го калібру, там інших калібрів, як змінюють ті самі снаряди з калібру. Так і от принцип застосування касетних боєприпасів в тому, що вони накривають певним чином оці от посадки, площини, укріплення, окопані укріплення, і набагато більше шансів, що маленька частинка залетить прямо в окоп, там де цей орк стріляє по нашим героям з тої нори, з тої, знаєте, амбразури, стріляє знову ж таки, веде вогонь по нашим захисникам, по нашим хлопцям, які відбивають і знищать дистанційно. Ну, максимально є більше шанси зачистити оці всі окопи від ворогів, тому щоб робота була максимально скоординована, робота там артилерії, артрозвідки, аеророзвідки, бронетанкових підрозділів, броні, штурмовиків, тощо, що всі ці підрозділи діяли на там цілих 200-300%, в тому числі от касетні боєприпаси, це є такий плюс, великий-великий плюс до зачищення окопів від ворожих тих негідників, які там гниють тижнями, місяцями. Пане Володимире, а чи вплинув якось саміт НАТО на характер інтенсивності бойових дій з боку ворога? Чи посилили вони за оці ось два дні свої дії? Ми прекрасно розуміємо, що зовнішньополітичний фронт є так само важливим, адже Україна бореться з ворогом, з його агентурою, з його засланими там з п'ятої колони, яка присутня в більшості західних країн, і в принципі в багатьох країнах, які за хабарі, які там проводять якусь свою підривну діяльність щодо дискредитації, щодо там відміни санкцій, щодо якогось там відбілювання країн-окупанта в усіх країнах. І тут важливо все ж таки, щоб політичне керівництво держави відбувало там всі можливі нападки і максимально об'єднувало союзників, об'єднувало партнерів задля того, щоб полегшувати життя кожного українського солдата, задля того, щоб наближати перемогу. І повторююсь, є унікальний шанс. Зараз ми творимо цю історію, коли вперше там весь світ знає Україну як державу, яка перевернула цього величезного монстра з величезним запасом. Ми творимо історію. Ми зараз знищуємо, відкидаємо армію окупантів. І це надихає мільярди людей по всьому світу, що ніхто не зможе повернути світ в
темну пору, в пору диктаторів, в пору, коли там править якісь маразматики. Навпаки, світ рухається, розвивається, і Україна є тим щитом, який захищає цивілізовані ідеї до того майбутнього, яке ми всі прагнемо. Пане Володимире, попрошу вас коротко охарактеризувати, яка ситуація нині на вашій ділянці фронту. Надзвичайно важка ситуація, адже ворог продовжує використовувати ті методи, які він використовував фактично з осені. Тобто у нього немає жодного браку в боєприпасах, просто руйнують всі села, всі населені пункти, всі там накривають квадратами. У них перевага, на жаль, як в кількості боєприпасах, так і в артилерії, так і в засобах вогневої підтримки, так і в стрілецькій зброї, так і в численності. Тому вони намагаються якось реалізувати свою перевагу, але їм це мало вдається, адже запорука – це хитрість, це вміння, це точність, це скоординованість, це злагодженість, це характер, який є в української армії. Тому ми точково винищуємо окупантів в набагато більшій кількості, ніж вони завдають там, на жаль, нам втрат. Але, повірте, вони це роблять не точково, не прицільно, і тому за нами зараз перевага і ініціатива. Як на конкретній ділянці фронту, загалом по всій лінії розмежування.